10 хвилин замість 20 та жодної помилки Олександр Костур здав теорію з правил дорожнього руху та отримав наліп. За кермом надійний водій. Наверно, тут водитель, який знає правила дорожнього движення, їх, можна так сказати, не намагається обходити стороною і думає про безпеку себе і тих людей, які його окружають. Кольорові стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» від патрульних поліцейських сьогодні отримали краяни, які складають екзамени для водійських посвідчень категорії С у регіональному сервісному центрі, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Сьогодні ми вирішили долучити до цієї акції водіїв, які намагаються здати на права категорії С та вже мають права категорії Б. Тобто вони підвищують свою кваліфікацію та ми подивимося, чи мають вони порушення. Наліпки «За кермом надійний водій» отримали і кермувальники з досвідом, що звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівок. Серед них є водій з 5-річним досвідом Максим Репецький. Чоловік переконує, за цей час у нього жодного порушення, бо, каже, постійно готовий до несподіванок на дорозі. До цього постійно я маю бути готовим, тому що є і різні пішоходи, і водителі так. Минулоріч у Хмельницькому регіональному центрі видали більше 34 тисяч водійських посвідчень. Прес-секретар організації Людмила Лужняк пояснює, до соціальної ініціативи «Керуй» тут приєдналися вперше. Такі тематичні наліпки, які символізують, характеризують і особу тим, що вона є класним водієм, яка не користується мобільним телефоном за кермом, яка присипає свій пасок безпеки. І в тому випадку, якщо навіть його автомобіль буде заважати іншому, він може написати свій номер телефону, йому зателефонують, і він буде тоді мати можливість підійти і відпаркувати свій автомобіль. Соціальний проект Нацполіції «Керуй» триває від 11 грудня 2017 року. Відтоді тематичні стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» на Хмельниччині отримали 800 осіб. Світлана Русіна, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.